Сьогодні у випуску. У Кропивницькому 70 мешканців будинку, де напередодні стався вибух газу, звернулись до оперативного штабу за допомогою. Третина з зареєстрованих з початку року пожеж сухостою на Кіровоградщині сталася за останній тиждень. Які наслідки та відповідальність? Підвал багатоповерхівки у Кропивницькому затоплює фекаліями. Він стояв отут, шкаф. Оце він зрива, аж туди до туалету сунувся. Квартира кропивничанина Геннадія Антіпова навпроти помешкання, де напередодні стався вибух газу. Це 6-й поверх 9-поверхівки. Збитки у своїй квартирі оцінює щонайменше у півмільйона гривень. Такий взрив зі сторони, ну, з правої сторони. Я думав, у мене холодильник взорвався, або що. Оце ж груда кирпичей була, оце тут ще двері, оце все залетіло з його квартири, і його входна двір у мене була в квартирі тут. Розбило телевізор, ось порізало ноги ж мені тут. Вхідних дверей немає, у кімнаті телевізор, тумба, стілець присипані уламками, вікон немає. Такий вигляд має квартира, у якій стався вибух. Пошкоджені помешкання оглядають представники комісії з обстеження наслідків вибуху. Комісія по обстеженню наслідків спричинених вибухом природного газу зараз працює на двох житлових будинках – по Юрія Коваленка 5, корпус 2 і по Юрія Коваленка 7. Незначні пошкодження виявляємо. Незначні – це, наприклад? Ну, незначні – це, які не стосуються конструктиву будинку. Тобто це, якщо пошкодилось у віконні блоки, вибило там скло, тобто таке. А якщо це стосується стін, перекриттів і такого іншого, то це буде включатися вже в проєкт по відновленню самого будинку. За два дні роботи оперативного штабу, який облаштували в автобусі біля будинку, до нього звернулись 70 людей, каже керівниця відділу по роботі зі зверненнями Оксана Пономарьова. Потреби і вікна, і балконні рами, і є такі випадки, що двері вхідні у людей просто винесло. І за плівкою зверталися вчора люди. Реєструємо в відділі кожне звернення і передаємо відповідно до на комісію. Пошкоджений вибухом будинок утримує житлово-будівельний кооператив. Послуги надаємо по обслуговуванню внутрішньобудинкових систем теплопостачання, водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання. Сюди входить поточні лише ремонти. На рахунку житлово-будівельного кооперативу нашого об'єднання немає таких коштів. Це дуже дорогокоштуючі послуги. Міська рада обіцяла нам нас не залишити в біді і допомогти виділення коштів та відновлення всього під'їзду. Яка це сума, каже, не знає. Це визначить комісія. Такий вигляд мав будинок після вибуху напередодні о 9:30 ранку. Пожежі не було, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. Чому після вибуху може не бути займання, пояснив викладач навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності в області Сергій Вареник. Треба розуміти механізм пожежі і механізм вибуху. Справа в тому, що по суті вибух – це та ж сама пожежа, тільки яка відбувається з надзвичайно великими швидкостями. Для того, щоб відбувалося горіння, а отже і вибух, треба одночасний контакт трьох складових. Тобто це джерело запалення, це горюча речовина і це повітря. Так званий класичний пожежний трикутник. При умові, коли одного із таких сторін класичного трикутника немає, горіння може припинитися. Травмованого мешканця квартири, де стався вибух, перевели з відділення екстреної меддопомоги обласної лікарні в опікове, сказала його завідувачка Наталія Корчака. Загальний стан ближче до середнього ступеня тяжкості, поверхня опіків до 15% поверхні тіла, є опіки до 3% з них, які глибокі, будуть потребувати в подальшому оперативного лікування. По площі це голова постраждала, обличчя, кисті циркулярно і стегна, і трохи гомілки. Травмований сьогодні спілкуватись з журналістами не захотів. Вчора сказав, що вибух стався, коли він включав електрочайник. Нині у під'їзді, де стався вибух, газопостачання не відновили. Це інформація від головного інженера Кропивницької філії газмережі Володимира Шаповала. Причина – відсутність звернень від балансоутримувача і актів перевірки вентиляційних каналів. Водопостачання відновили, електроенергію – на 8-му, 9-му і з 1-го по 4-й поверхах. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Зараз ми йдемо прямо по фікаліях, які течуть з 36 квартир. Підлога підвалу у 9-поверхівці на вулиці Попово-Кропивницькому вкрита фекаліями, показує мешканець квартири на першому поверсі Юрій Завірюха. Ми зараз знаходимося в протигазах, тому що
без протигазів тут знаходитись неможливо. Розповідає, у його квартирі постійний сморід. Я не можу не провітрити квартиру і з закритими вікнами теж не можу. Тому що відкриваю вікно з підвала і з вулиці, сморід іде. Коли закрито, воно йде вже з підлоги, оцей сморід. Юрій Завірюха показує, біля будинку два каналізаційні колодязі. Вони забиті фекаліями і сміттям. Каже, через це фекалії течуть у підвал. Протягом місяця з сусідами звертається у житлову експлуатаційну організацію номер 4, на балансі якої будинок, щоб почистили ці колодязі. Ніхто не приїжджав, тому що люди тут же ж вдома і бачили, що ніхто не приїжджав і не чистив ці колодязі. Начальниця організації Людмила Запорожець пояснює, фекалії течуть у підвал через забиті каналізаційні колодязі. Вони не перебувають на балансі організації. Якщо забита вулична каналізація, йому нема куди йти. Всі 9 поверхів або 5 поверхів, воно буде зливатися в підвальне приміщення. Якщо ми герметично закриємо труби в підвальному приміщенні, буде плавати перший поверх. За каналізаційні колодязі та їх чистку відповідає Кропивницький водоканал, каже його директорка. Багато випадків в тому районі, дійсно, багато випадків забиття каналізації. Звичайно, побутовим сміттям люди кидають туди все замість мусорного контейнера. У нас 300 кілометрів каналізаційних мереж. Таке сусідство з фекаліями шкідливе для здоров'я людей, пояснює сімейний лікар Андрій Задорожний. Виділяються шкідливі гази, такі як сірководень, аміак, також меркаптани. Сірководень – це газ з запахом тухлих яєць, нейротропна отрута. Можуть порушуватись функції печінки, підшлункової залози, внутрішніх органів. Аміак уражає нервову систему та дихальні шляхи. Мають також різко виражений неприємний запах, подібний до сірководню. Токсична дія, також вони подібні, мають алергенну дію. Ці речовини дуже небезпечні для вагітних та дітей. За словами керівниці водоканалу, наступного тижня почистять каналізаційні колодязі біля будинку на вулиці Попова. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне, новини, Кропивницький. Це мікрорайон Стара Балашівка в Кропивницькому. Тут пожежники гасять вогонь на березі річки. Горить очерет і суха трава. Рятувальники слідкують за займанням за допомогою квадрокоптера. Площа займання – гектар, каже рятувальник Володимир Проценко. В очереті багато різних предметів, як дерево, резини, сміття. Ви бачите, що окремими осередками воно ще догорає. Гасіння ускладнює болотиста місцевість. Каже, пожежа сталася неподалік приватних будинків. Повідомлення про горіння очерету отримали о пів на другу. Гасять вогонь 9 рятувальників. Ми були вимушені подавати стволи на захист приватного сектору, тому що вогонь вже мав перекинутися на будівлю. Тетяна Кравченко живе на сусідній від берега річки вулиці. Там же ж у нас і лебеді, і птиці, і дуже так жалко, що це все гине. Видимо, хтось підпалює, але я не думаю, що це жителі от цієї вулиці, тому що ми боремося з цим. Ми навіть визивали пожежних, тому що був в минулому році ужасний пожар. Ми бігали тут, тушили. Від пожежі гинуть тварини, які живуть у чагарниках чи очереті, говорить інспектор Держекоінспекції Олександр Руденко. На нашій території зазвичай проживають заєць-русак, який може загинути від як вогню, так і задимлення території. Курібка, фазани можуть загинути. Також птахи, які гніздяться в очеретах. У нас є лебеді, дикі качки, які також їхні гнізда постраждають. Загине кладка яєць, яка буває в їхньому житті єдина в цьому році. За три останні дні рятувальники загасили 46 займань сухостою, розповідає речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. З початку року 160. Вигоріло понад 50 гектар родючої української землі. Підпал сухої рослинності ще й у військовий час – це злочин. Каже, з початку року на порушників рятувальники склали 18 протоколів. Штрафи за спалювання сухостою сягають від 3 060 гривень до 30 600. За навмисний підпал – ув'язнення від 10 до 15 років. Пожежу на Балашівці загасили за півтори години. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Для жінок, які стали жертвами домашнього насильства, у Кропивницькому облаштували центр. На першому поверсі дві кризові кімнати. Жити тут зможуть п'ятеро жінок і двоє дітей, розповідає директорка центру Тетяна Крамаренко. Кризова кімната – це тимчасовий прихисток. Тут жінка може перебувати до 10 днів, максимум до 20 днів. Тут є душова кімната, пральня, туалет, кабінет для психолога та соціального працівника. Якщо фахівці соціальної сфери, психологи, які будуть з нею працювати, вирішують, що їй потрібно більш довготривале перебування в прихистку, то буде жінка влаштована до притулку на більш довготривале перебування, до 3 місяців, максимум до 6. Готувати їсти жінки можуть на кухні. Є електроплита, є витяжка, мікрохвильова піч, холодильник, праска, фен. На другому поверсі – притулок. Тут 7 кімнат розмістити зможуть 21 людину. Є кухня з плитами, холодильником та меблями. Саме ця кімната, вона передбачена для відпочинку постраждалих жінок разом з дітьми. Тут є побутова кімната з душовою кабіною, пральна кімната, є прозора кімната, яка передбачає перебування чергового адміністратора, до якого можна звернутися з будь-якого питання. Також там буде перебувати психолог цілодобової служби телефону довіри. Каже, нині шукають працівників. Щоб центр розпочав роботу, їх потрібно 34. Жінок сюди направлятимуть мобільні бригади протидії домашньому насильству або поліція. Психологи, які будуть по програмі займатися жінкою і виводити її з цього стану і допомагати їй прийняти рішення щодо подальших її дій. А соціальний працівник з чим зможе допомогти? Поновлення документів, якщо треба поновити. Надані безоплатної правової допомоги. Центр створили за рахунок державної субвенції та допомоги благодійних фондів, розповіла директорка департаменту соціальної політики Юлія Вовк. З державного бюджету, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, було виділено кошти в сумі майже 4 мільйони 400 тисяч гривень. 2 мільйони 891 тисячу було використано на ремонт притулку і 977 тисяч було використано на придбання автомобіля. Кризову кімнату ми робили за кошти фонду ООН на до населення в Україні. Для цього було виділено також майже 4 мільйони гривень. За кошти зроблено ремонт кризової кімнати, облаштовано кризову кімнату. Також було виділено 1 200 000 на утеплення даного приміщення. Пояснюю, автомобіль потрібен для роботи мобільної бригади, яка виїжджатиме на виклики. Планують відкрити центр у квітні. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. До речі, він ще і рахувати може. Одна сосиска. Прем'єру вистави готує Кропивницький театр «Ляльок». Це казка з чарівної скрині. Її адаптували з народної казки «Рукавичка», розповідає головна режисерка театру Вікторія Ставріані-Дістогодюк. П'єсу до вистави написала разом з колегою. Ми вирішили далі піти і наділили всіх героїв, а їх 7, своїми характерами. І наділили їх цікавими фразами для спілкування між героями. Закликуйте сюди! У виставі буде 38 ляльок з різними системами управління, каже головна режисерка. Актори працюють у живому плані, перед завісою, з собачкою. Така система собачки, яку ви побачили, називається паркетна. Потім у нас ляльки з'являються ще на рукавиці самій. Головні герої ще у нас у системі плоскої маріонетки. У мене кабан, він такий трохи нахальний, такий хазяїн, господар, він сам на себе каже пан кабан, тому голос у нього такий. Ви знаєте, в цьому лісі дуже холодно і дуже мало житла. В цій виставі я виконую такі ролі, як роль лисиці, зайчика, жабки, білочки і дівчинки. Ляльки для вистави виготовляють у цій кімнаті. Вона зроблена з фанери. Тут є механіка, вона вже офактурена тканиною і розфарбована, а далі її треба одягнути. Буде вона виглядати ось так. Прем'єра відбудеться 25 березня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.